Вітаємо, шановні глядачі, слухачі, читачі, хто буде читати цю гутерку потім у режимі текста. Обновимо офіс Білоруської асоціації журналістів. Ось ззаду за нами можете поглядіти. Ми вже знаходимося на вулиці Кальварійській. Приходять до нас у гості. Павлюк якраз сказав, що Фейсбук говорить, що ми чинимося вже завтра вранці, тому що режим праці у нас не помінявся, звичайно, до 6 вечора ми працюємо. Ну і такою ось новосілля з нашим таким розмовом онлайном, розмовою про важливі події у білоруській медіасяроді, хоча зараз літо і, напевно, складно казати про серйозне, хоча літо таке так само, коли поглядеться в окно. Тепер на дворі добре говорити про серйозне. Да. Шмат питань набігло у коментарі, всі, хто глядіть, може поглядіть на сайті Бажа. На Фейсбуці так само ті питання, які будуть приходити, ми відкажемо наприкінці, я покажу. Дякую за питання. Да, дякую всім за ті питання. І на перше питання ось журналіст який запитує, Павлюк, як будуть виглядати СМІ про 5 років в Углі? От так поглядіть, коли наперед, які прогнози в нашій галіні? Ну ось, коли казати про прогнози, то можна побудаваць некалькі версій. Одна з гэтых версій, што шмат што будзе бачна толькі ў сацыяльных розных асяродках. Напрыклад, той же самы Фейсбук, там ВКонтакце і гэтак далей, і гэтак далей. А з другого боку, калі казаць не пра каналы, па якіх мы гэта будзем всё атрымліваць, не розныя гаджэты, па якіх гэта можна будзе атрымаць, то магчыма зменіцца мадэль, якім чынам зарабляюць медыя, бо ось зусім недавно у червені на конференції в Сполучених Штатах заснувальник Амазона, забувся, Джефф Безос казав про те, що хутчэй за все, він випирається на досвід Washington Post, який він купив видання, що хутчэй за все модель, на якій може існувати журналістика, це буде підписна модель, а не рекламна модель, і це шмат що міняє. Подписная модель – это значит, что та вольница в интернете, где все доступно, бесплатно, ну, тема и все, будет меняться. А будет все больше возникать проектов, где можно будет почитать, типа глядеть, типа слухать, типа удельничать в размове за гроши. И отбудется по делу. Вот для певной аудитории, которая готова платить за традиційною, так мовити, журналістику, ці долучення до її буде за гроші, а для остатніх це буде нешто інше. Хоча за все масові видання будуть безплатно доступні, але це може нагадувати те, що ми чуємо від FM-радіостанції, коли їдемо в машині, бо там мало новинок, там більше грошей, як забавляльного такого контенту. Ось забавляльний контент, який буде перенасичений рекламою, хоча це все буде доступно безплатно. І ось таке розмежування, хоча за все, ну не обов'язково це буде ближайші 5 років, але от у гэтым кірунку подобна іде от зараз тое, що можна назвати журналістикою. Тобок, ти лічиш, що все ж таки пейволи з'являться в ніякому сенсі навіть на білоруських виданнях. Там далі у нас буде так само про це питання. Ти бачиш за гэтым будучим навіть на білоруському ринку, де і так змагання, скажімо так, іде неровне змагання з державною пресою, яка може собі дозволити огромний наклад, ось, і незалежним виданням закриватися на пейволи, якби так, ну, губляти читача. Я кажу про агульну тенденцію. І хутчэй за все, там, де були усі, там і нашим виданням доведеться існувати. Бо натурально будуть видання, які мають фінансування, вони будуть працювати або як громадське телебачення, радіо, громадські видання за не як комерційні проєкти, але насамрэч, і вони будуть доступні, звісно. Але будуть проекти, які хочуть все ж таки бути медіабізнесом, і от вони, хоча за все, будуть працювати у гэтай парадигме. А гэта значить, що основная маса буде працювати по нейта так, бо болівар шмат не вынесе. Ну, вже коли ми кранулися в гэтага питання, як меркуєш, от які на теперішній момент білоруські сайти можуть
постійно по его. Вот в комментариях пришла информация, что нібито наша Нива, Солідарність, газета Байком и Новини Бай збираються, не ведаю, наскільки це правдиво, може бути, хтось більше за нас ведає, збираються сісти на пейвол і частку матеріалу якби зробити платними. Як так от глядячи на білоруський ринок, як ти думаєш? Ну, у нас сьогодні є видання, які працюють по підписній моделі. Ти маєш на увазі про бізнес, про частку матеріалу? Doing Business Buy і Grey. Це нішові видання, у яких є підписка. Підписка є у агентства Долапан. У його є вісники, на які треба підписуватися, інакше не отримати. Ну, але це такі спеціалізовані, скажімо так. Так, їм простіше почати прокладувати шлях у цьому керунку. Але коли зникне контент, який подобається аудиторії, аудиторія лічить його потрібним, і разом з тим і він буде доступний тільки по підписці, то його будуть набивати. Uh-huh. Ось, наприклад, я підписуюсь на телеканал Дождь і гляжу його, це не так дорого коштує, $8 у місяць. Там є продукти, які мені треба, які я хотів би глядати, і я не бачу їх іншим чином, як би мог отримати. У тебе хапає часу глядати телебачення? Так, на смартфон. Наступне питання, протягуюсь до цієї гуторки про традиційні і нетрадиційні сайти. Франк Вечорка каже, що традиційні сайти помруть. Ось ти казав, да, що зараз є така, не веду, повітря по-русски, про те, що всі інформації сходять у соціальні сітки, меда споживання міняється. Як думаєш, відбудеться це, от як пророчать фейсбукчики, контактчики про те, що все буде от, в соціальних сітках, чи все ж таки застануться такі люди, як ми з тобою, чи, я не веду, такі люди, які спеціально заходять на конкретний сайт, не переходять по посилці з Фейсбука, а які планомірно заходять, там, купляють, не веду, паперову пресу, чи все ж таки будемо все оставити? По-перше, я не можу сказати, що я так роблю. Бо мені зручно користатися референтною стужкою, так мовити, моїх сябров, які відбирають, що мені почитати, що мені почитати. Ну, безумовно, почитати, але, при цьому ти ж заходиш на самі сайти, чи ти вже так само? Я читаю новини у агентствах, я не нормальний читач з підгляджання широкої аудиторії. Разом з тим, я доволі часто копаюся до перших криниць, тобок до закону, так, до законопроєктів, і перевіряю, що реально сказала та чи інша особа. Я часто проглядаю відеозаписи, як знайти ту цитату, яка обмірковується, і так далі, і так далі. Але я переконаний, і тут я з Франком однодумець, що зміниться сенс існування сайту. Коли аудиторія зараз готова найперш споживати інформацію у соціальних осяродках, це можуть бути соціальні сітки, це можуть бути месенджери, це може бути нечто інше, це робить на різних гаджетах, це можуть робити навіть на годинниках, то натурально, що редакція мусить предугледіти, яким чином доставляти туди контент. І коли соціальні сітки починають працювати на те, щоб аудиторія більше не переходила на сайти, і в Колумбійському університеті у США починають ремонтувати, що Facebook забиває журналістику, у гетам є справді певна рація. Але разом з тим, шмат які заходні меди вже починають розпрацьовувати модель шмат платформенну, де щось це доступно як повний продукт, і на його треба підписуватися. І причому підписуватися на смартфонах і планшетах значно простіше, бо вже готові є крами, це може бути Google Play, це може бути нечто інше, це може бути Amazon і так далі, де я отримлюю контент, ту ж саму, наприклад, газету «Борчу» чи щось подобне, і читаю тоді, коли мені зручно, і з мене зручно брати гроші, модель відпрацьована. Інше питання, що є ще продукти, які будуть доступні і відкрито, і безплатно, але хоча за все це будуть тізери, анонси, заголовки. Шмат яка, значна частка аудиторії не переходить по посилках, читає заголовки, проглядає малюночки, тому для її, напевно, і не буде возникати питання підписуватися, платити гроші чи ні, вони будуть глядати от ці тізери. І їм буде достатково тої інформації, ну це я не буду думати, що достатково інформації, як приймати рішення. Тобто тут якби отримується, що основ, ну, якби доход редакції
буде менш бути рекламним, да, таким, як зараз, наприклад, заходить чоловік на сайт, читає, бачить ще 10 банерів рекламних, і за це редакція отримує гроші. Вот эта вот рекламная модель з банерами, за вельми редким виключенням, не окупає існування редакції. І коли її розглядати як одну модель, то гэтага мало. Крім того, рекламодавці ще звертають увагу на те, що людям потрібен контент, але не обов'язково контент робить редакція. Є ще інтернет-кінотеатри, є музика і так далі, і так далі. І там так само можна розміщати рекламу. І є блоги, є шмат, що... І тому тут СМІ так само проїхали. У гульнях вже є можливість назирати за тим, як нехто гуляє. І на що вам будуть показувати рекламу. Тому СМІ конкурують на чужому полі, і їм складно перетягнути рекламу до себе у той час, коли соціальні сітки, коли там інші провайдери контенту робляться більш притягальними для рекламодавців. І разом з тим ось Facebook пропонує, щоб люди не переходили на сайт, а глядели на продуктах Facebook контент, і там буде реклама. Google распрацевал аналогичную схему для пошука на мобильных приставаниях, и там будет реклама. И тому медиам приходится выбирать. Я не кажу, что они мусят отмовиться от рекламной модели, але просто для большинства тех, кто укладывается у створения контента, не занимается копипастом, у них будет не хапать грошу от рекламной модели. Тому вот, когда поглядеть, что робит Doing Business BY, про бизнес у Беларуси, вот это речи треба вивчати. Подобно, що за гетом будучення, у некій ступені. У некій ступені, бо ми не ведемо, може би, завтра зелені чоловічки пропонують п'яту ніякої моделі. Ну ось, поміж, опроч нас двоїх, тут є ще в студії є редактор сайту Білоруської асоціації журналістів Ворках Воїн. Ви її не бачите, але вона вельми робить шмат для того, щоб ви нас бачили. І ось вона каже про те, що можливо, ну сьогодні Фейсбук, да, всі от, пруться соціальні сітки Фейсбука, але можливо, Facebook заменится нечем иншим. Так. Кардинально прийде нечто такое. Это докладно, бо уже сегодня вот, социальная сетка не выполняет функцию того фильтра, який би вибирав тільки то, що я хочу. З одного боку, створює інформаційний пульхір, такий, у яким є тільки то, що хочу я бачити і мої сябри. З другого боку, він показує занадто шмат білого шуму. Ми тонемо в білому шумі. І саме головна валюта зараз у інтернеті – це наша увага. Уваги не хапає для того, щоб читати сайти, уваги не хапає для того, щоб читати соціальні сітки. Месенджери зараз почали цим користатися, бо на сьогоднішній момент у тим ж самому Телеграмі чи інших месенджерах чоловік примушає, чоловіка примушає та модель, яка зараз існує, проглядеть усе і потім йти далі. Ну або відписатися. Відписатися шкода, тому от чоловік вибирає, як йому бути. Ось, це один момент. Другий момент. Сайти все ж таки заховаються, от я вже вертаючись до такого питання. Але вони, напевно, будуть виконувати ніяку іншу роль. Напевно, це може бути архів старого контенту. Ці, це може бути архів тяжкого контенту, чи що-небудь ще. Треба буде поглядеть, у яким керунку це буде рухатися. Будемо сачити. Ось наступне питання акурат. Наскільки білоруський біомедіаринок відстає від сусвіту? А ми казали там про ніякі сусвітні, да, веяння, ніякі нові, скажімо, тренди. А в Білорусі, якби, от, ти ж їздиш, якби, і знайомишся з многими заміжними видами, ну, і сочиш, і контактуєш з журналістами. Бачно от відставання нашого медіаринку від їх? Наш медіаринок не то, щоб відстає, він бідний. У нас основный показчик на сегодняшний момент – это емкость рекламного рынка. Если пришить на нос споживальника, то у нас отрывается 7,3 доляра в год на человека. И он, по-моему, с кризисом еще и снизился. Ну, да? Вот это по выниках минулого года, может быть, более, может быть, менее, але в любом выпадку за год 7 доляров – ну, немного, так скажем. На усих соседних рынках інша ситуація. У тим ліку в Україні, яка переживає зараз таку от воєнну ситуацію. Це значить, що у нас більш складно реалізувати дорогостоючі проєкти. Але, ось, коли пам'ятаєш,
як прийшли мобільники у Білорусь? Це це було так? Ну, коли прийшли мобільники у Білорусь, на Куропатах у нас був один мобільний велкомський телефон, з якого ми всі дзвонили, а потім приходили огромні платежі. Зрозуміло. Ну от мобільники прийшли ще до Велкома, ще був Белсел. А, Белсел. Так, у людей відео, що ти був адептом. Ну, питання не в цьому. Були велізні телефони, і були дуже дорогі дзвінки по їх. І коли чоловік мав мобільний телефон, був, значить, прикмети багатого. Доволі хутко стали уже середній клас користатися мобільними телефонами, сьогодні користаються ними вже діти у дитячому садочку. Їм треба обов'язково повідомити батькам, що з ними було, коли їх забрати і так далі. Ну, тобто зараз одинки дітей не мають мобільного телефону. Це вже стала технологія, яка доступна, ну, фактично кожному. Я не кажу, що всі ці мобільні телефони однаково якісні, дорогі і так далі, але вони доступні. От нещо подобне відбувається з технологіями. От коли у світі буде придумана модель монетизації контенту, яка справді буде працювати, як тільки ця ідея з'явиться, її почнуть використовувати у тим ліку і у нас. Що відбувається у нас сьогодні? Ми сьогодні бідні, з одного боку, з другого боку, ми конкуруємо з усім світом. Тобто у нас є, наприклад, Тутбай, який, ну, лідер по трафіку, лідер для медіа-життя, так би мовити, у Байнеті, але разом з тим він конкурує не тільки з Яндексом, він конкурує з соціальними сітками, він конкурує з виданнями любих країн. І тут одне обмежування, що люди хочуть читати на мовах, на яких вони ведають, і вони хочуть читати про те, що з ними відбувається. Ну, так. А заміжні видання не завжди про це пишуть. І тільки за кошт цього білоруські видання оказуються, ну, запотребованими. І вони не можуть пропонувати такі дорогі проєкти, як роблять це російські, там, ці, я вже не кажу про американські, там, ці німецькі, ці якісь інші видання. Тут отримується така різниця. Разом з тим, ось ви робите на Facebook трансляцію там і так далі, і так далі. Це технологія, яка з'явила зовсім недавно. І але зараз її використовують вже фактично все. І тонни, і дорогі. Так. Тому я тут не бачу ніякої проблеми. Є ще така штука, що от з цим я сутикнувся на конференції РІФ в Москві. Сьогодні відеоблогери навчають редакцію, у тому телеканалів, як правильно займатися трансляціями у соціальних сетках. Бо той класичний підхід, який є у телеканалу, у тому ліку, він відрізнюється від того, що люди готові споживати у соціальних сетках. І оказується, що треба робити продукт з усім іншої якості, з усім іншої накерованості, і його можна робити з допомогою смартфона. Абсолютно ніяких складностей не возникає з виробами так контенту. Ну, тобто, це може робити навіть школьник. І у школьників часом буває трафік, навідувальність більше, ніж у медіа, які ми лічимо традиційними і поспіховими. Ви можете поглядіти дадзене, хто у нас на YouTube, наприклад, по Білорусі займає перше місце. Я не скажу, що ці проєкти мені подобаються, це не так, але вони мають аудиторію більшу, ніж національні телеканали. Не глядячи, що нас не так шмат глядіть зараз на Фейсбуку, ми не будемо з публіком починати їсти бумагу, це нечто таке, як роблять некоторі молоді відеоблогери. Людожерством я займатися не збираюся. Питання наступне, які перспективи на ринку? Які є свободні ніші? І в огляді спочатку про перспективи. Як ти лічиш, будучи не за нішовими ресурсами, чи за агульними такими збиральниками, як там Тутба, як колись була Харта, я не ведаю, чи зараз можна, наша Ніва, та ж саме, газета Байком. Куди рухатися чоловіку, який хоче створити неке своє видання? Як? Ну от я розважав про ніші. Тут нельга відказати однозначно, які ніші реально вольні, бо у нас дуже мало грошей. Тобто були б гроші, шматки ніші були зайняті. Це один момент. Другий момент, у нас приходять заміжні проєкти, у яких є гроші, які локалізуються в Білорусі, і вони починають займати некоторі ніші, які зайняти білоруські створальники контенту не могли. І це так само факт, і це працює. Але ці гроші не відб'ються на перший час? Не завжди. Заміжним гульцям треба, як ці гроші відбилися, вони хочуть забити нішу.
Гэта адзін момант. Ну, цяпер паглядзім увогуле. Мяняецца роля таго, што мы прывыклі ўспрымаць як медыя, і разам з тым некаторыя выданні пачынаюць сыходзіць, перастаюць выконваць тую ролю, якую яны выконвалі раней. От у Беларусі зараз ёсць праблема з якаснымі медыя, з якаснай газетай, якая бы бесстаронне расказывала пра розныя грамадска-палітычныя падзеі, аналізавала, што адбываецца ў эканоміцы. Ёсць выданні, але ў іх такой аналітыкі вельмі мала. Разам з тым быў у лепшыя часы беларускі рынак, беларускізвавая газета, беларуская газета, якія гэтую ролю выконвалі і прымушалі іншыя выданні, ну, неяк так от паводзіць сябе падобным чынам. Сітуацыя змянілася, гэтыя выданні некаторыя спынілі сваё існаванне, потым з'явіліся ў іншай якасці ў інтэрнэце, а некаторыя змянілі сваю накіраванасць увогуле. Ніша якасных выданняў не занятая, але яе вельмі дорага заняць. У нас ёсць дэфіцыт бізнес-аналітыкі, дзелавой інфармацыі. Ёсць выданні, якія гэтым займаюцца, але вот з такога лідара, які бы дакладна на які бы все арыентаваліся, сёння пакуль. Можа быць праблема ў тым, што проста эта бізнес-аналітыка не так запатрабавана. Был бы попыт, было бы і прапанова. Цяжка сказаць, бо аказалася, што яе дорага вырабляць. Аказалася, што ну, а падпісчык не можа купіць просто. Так, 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 так. От на сённяшні момант памяняліся просто некія настройкі ў бізнесе, і аказалася, што гэты прадукт зараз не вельмі даступны. І яго мала прапануецца. Хаця вот я ведаю бізнесменаў, якія набываюць платныя падпіскі на пэўныя выданні, на пэўныя агенцтва і спрабуюць гэтым ратавацца. Але ў выніку яны пераключаюцца вельмі часта на расійскую бізнес-аналітыку, бо хоць это і іншы рынак, але ну, ім хочацца не губляць кваліфікацыю, калі пра гэта казаць, вот, што чалавеку хочацца чытаць пра аналіз эканомікі, каб не забыцца, так мовіць, знаёмыя літары. Яшчэ ў нас фактычна не занятая ніша выданняў пра свецкае жыццё. Просто таму, што ў нас свецкого жыцця фактычна немає, у нас фактычна немає сярэдзіць. Тое, што тыя патрэбы рынка, якія сёння ёсць, іх выконваюць, запаўняюць масавыя выданні, такія як «Самольская праўда» там ці іншыя. Але гэта зусім не тое, што ёсць у суседніх краінах, у якіх вот свецкаму жыццю прысвечана шмат што. У нас нема фактычна выданняў, прысвечаных жыццю моладзі, забаўляльных выданняў. Іх вельмі мала, і яны ну, робяцца па інерцыі, яны ж такі савецкія. Вось, які ёсць у Беларусі сатырычны часопіс? Нават не ведаю, што я адказаць. Сатырычны. Вожык. Я вот падпісчык Вожык, ён дагэтуль выходзіць, у яго вельмі маленькі наклад. Мне падабаецца пэўныя карикатуры, которые там ёсць, некаторыя тэксты, але фактычна атрымліваецца, што я падпісываюсь на выданне, каб атрымаць ну, фактычна адну карикатуру на ўвесь нумар, ці адзін тэкст на ўвесь нумар. Гэта зусім не адпавядае таму, што ну, от, нормальным паводзін нормальнага, так скажам, спажыўца. Спажыўцу будзе здавацца хутчэй за ўсё, што гэта што трэба неяк па-іншаму абыходзіцца і што гэта ну, неадпаведнасць цыны і якасці. Ну, але з сатырыкай у нас як бы так, у нас складана, так, як казаў Канстанцін Скуратовіч, над тымі, над кім трэба жартаваць страшна, а іншыя не цікавыя аўдыторыі. Ну, так. А вось. І калі так от разбіраць нішы, то акажацца, што у нас ёсць шмат вольных нішаў, акрамя таго, можна прыдумляць новыя нішы. Але каб напоўніць іх, трэба капітал, трэба нейкія грошы, трэба укладанне, ну, не ведаю, і людское, чалавек павінен укласціся і рызыкнуць, паспрабаваць, атрымаецца ці не атрымаецца. Разам з тым да нас прыходзяць з-за мяжы некаторыя інтэрнэт-праекты, якія гэтыя нішы запаўняюць. І таму складана сказаць, якім чынам гэта будзе рухацца. Але, в прынцыпе, ты бачыш будучыню ў развіцці нішавых такіх ну, ресурсаў больш, чым в развіцці вось такіх вялікіх нішавых. Ні, я б не сказаў, што больш. Я б сказаў, што проста нішу можна прыдумаць, і там у тебе не будзе канкурэнцыі, а вось у такіх от масавых праектаў канкурэнцыя дакладна ёсць. Угу. От гіперлакальнае выданне,
якою ти можеш відкрити у себе на летищі, буде цікаво жихарам сусідніх домов. І ніхто його не переплюне. Але і не буде конкуренції. Правда, я не впевнений, що це можна купити. Але разом з тим, коли ти будеш у себе на летищі робити масове видання, у нас, до речі, колись в Білорусі був такий проєкт, його робив, я називався «Повдньовий захід Білорусі» чи щось подобне. Я не пам'ятаю докладну назву. Пожилий чоловік на друкарській машинці набирав тексти, відсилав в друкарню, друкарня набирала гэтыя тексти, і там були і політичні тексти, і як саліць огурки, і так далі, і так далі. І це видання користувалося повним поводом. Ну, а потім, ну, просто чоловік був сталий, і йому було складно перебудуватися, коли нечто почало мінятися. На комп'ютері він так і не прийшов. Ось. Але такі видання так само вчені. Зрозуміло. От так само про нішовість криху розмова. Наступне питання – білоруська мова. Гэта та ніша, в якої можна розвиватися, і це плюс для ніяких виданняў, ці гэта надворот тормоз, тому що беларуская мова не індексується пошуковиками, там... Ну, яна насамрэч індексується, але не горш шукає. Індексується... Замяжи. Горш, горш людзі не здагадуюцца шукаць, можа быць, нешта па-беларуску, але разам, ну, напрыклад, феномен нашай нівы паказвае, што, ну, можна быць паспяховым беларускамоўным выданнем, ці радуе свабоду, дастаткова некепскія паказчыкі. Разам з тым... Выдаўцы двухмоўных выданняў просто в адзін голас кажуць, што людзі, якія прыходзяць да іх на сайт, сур'ёзныя навіны, не гатовы чытаць па-беларуску, гатовы чытаць тэксты, сур'ёзную аналітыку і так далей па-руску. Магчыма, тут можна казаць, што было першым яйка або курыца, але разам, можа быць, іх так прывучылі рабіць, але разам з тым, ну, такая тэндэнцыя ёсць, і ніхто не хоча яе пераадолець. Ну, але глобально, от український ринок перестраивался. Я новый час спробував это переодолеть, бо яны робили у тебліку економічне таке видання на білоруській мові. Ну, не ведаю, наскільки це може протягло бути, ці було шмат відгуків на такі публікації. Угу. Ну, але український ринок перебудувався, да, в певній ступені на українську мову. Я не скажу так. У їх ділові видання шмат які на русській мові, і просто є випуски на русській і на українській мові. Але, ну, з уліком того, що в українському ринку вельми в медіаринку велику роль відігравають олігархи, вельми складно сказати, ну, де були реальні гроші. Це треба, ну, звертатися до експертів, які про це ведуть. Угу. І тому на білоруському ринку чекати не того, що ми колись змінимо цей ринок і почнемо по-білоруську серйозні тексти читати і писати, це не близька перспектива. Я не думаю, що можна ставити так питання, я думаю, що хтось ахвярно може почати це робити. Ну, але на ахвярний заробок журналісту треба платити, на ахвярності не пропрацюєш все життя, правильно? Так, але от ми маємо ситуацію в Україні, де олігархи укладаються в медіа, у нас ситуація може змінитися, коли у нас з'явиться публічна політика. Коли з'явиться публічна політика, у нас можуть з'явитися олігархічні медіа. Олігархічним медіа не так важливо, скільки вони заробляють. Наступне питання якраз таки про принт. Паперові видання у світі помруть, коли? І як у Білорусі? Я не думаю, що варто ставити так питання, знов-таки кажу. Я думаю, що поміняється роль паперових СМІ. Люди, шмат хто привик читати паперові видання, але таких людей вже робиться, ну, не більшість, бо з'являються молоді люди там після 81-го року народження, які вже більше відносяться до лічбових аборигенів, міленіумів і так далі, покоління Y. Які більш привикли до електронних носьбітів. Окрім того, люди сталого віку, я от такої ще проходної форми, 81-го народження, шмат хто не хоче платити за паперове видання. І це приводить так само до зменшення накладів. Окрім того, newspaper вже губляє своє пряме значення, вже слово news робиться таким неправдивым додатком, бо у паперовых выданиях мы уже не шукаем новины, мы уже шукаем там, может быть, аналитику, может быть, колонки меркаванняў, телепрограмму, кроссворды, бо кроссворды шмат кому больше подобается чаркать на паперы, чем в электронном выгляде, хотя и это есть. Але ты лічыш все ж таки принт в некой ступени застанется? Так. Акрамя того, принт еще мае такую ролю, як быць клубнай карткай пэўнай, што вот я жыву ў гэтай мясцовасці, ці я працую ў гэтай фірме, і толькі я маю доступ да вот гэтага выдання.
Корпоративные выдания могут долго заховываться у якости папировых. Некоторые нишевые выдания могут заховываться. Гиперлокальные, ну, я не ведаю, тут тяжко полечить. Вот на американском рынке есть супрацлеглые оценки, что будет отбываться с мясцовыми выданиями, и некоторые кажут, что их вовремя не требует ротовать, иншие кажут, что только они и потребны. А кроме того, еще могут быть выдания премиум-класса, где все будет дорогая полиграфия, где будет приятно пахнуть, где будет приятно брать в руки, где будет гофрированные некие там такие вот объемные некие речи. И навод громадско-политичные. И навод громадско-политичные могут быть, але они не будут доступны массовой аудитории, бо они будут дорогими. А кроме того, хоть и изменшился формат глянцевых часописов, але яны будуць выдавацца хаця бы для таго, каб можна было спробнікі з шампунямі, мазямі і так далі укладваць кудысьці, бо в інтэрнэце іх можна цылаць асобна, але хацелася бы, каб гэта суправаджалася да тэкста, бо ўсё ж такі малаверагодна, што людзі будуць так добра чытаць этыкеткі, цэтлікі, чым тэксты на прыгожых малюнках. Ну і параўноўваць, як хто там дзе як гэтым карыстаецца, якая мадэль і так далі. Вот некоторые белорусские выдания рассылают весной насенье. Это так само можно робить в друкованных выданиях. Але это вот уже можно робить и без друкованного выдания. А вот с пробники мне кажется, что все ж таки лепей их укладывать в часопис. А в Беларуси? То же самое в Беларуси. У нас есть такие глянцевые выдания, правда, они не наши. Я маю на увазі російські переважно все. Я маю на увазі льос принта в Білорусі. Білоруський принт він все ж таки буде підтримуватися крихо міністерством інформації, яке тут недалеко від нас знаходиться. Я думаю, що з одного боку будуть підтримуватися і такі видання. Крім того, ми можемо поглядіти, що відбувається і в Старій Європі, і в Сполучених Штатах. Є люди, які хочуть, щоб виходило друковане видання, і вони або збирають керування, або пропивають бюджетне фінансування, або дають гранти. Знаходяться різні моделі, коли це не з бізнесу гроші вкладаються. Це один момент. Другий момент, от мені все ж таки більш цікава модель, у якої це робиться виданнями преміум-класу. Такого у Білорусі абсолютно сьогодні нема. Таке можна спробувати зробити. Бо чому у нас з'являються дорогі коктейлі у барах, і чому не з'являються в цих барах такі дорогі видання? Замість їх з'являються, ну, доволі однотипні офісного типу видання. Я думаю, що хтось спробує, і можна буде оцінити ємкість нашого ринку для таких видань. Ну, і ємкість реклами, що пойде з гэтага, що не пойде. У той самій Литві глянцевые часописи місцевые для маленького ринку працюють. Білорусь значно більший ринок. Хоча по грошах не такі великі. Питання ще на конт державної преси, от про районки весь час, да, йде розмова, і на державному узровні весною Міністерство інформації потребувало не знижати наклади, утримувати всіми силами, казали про те, що варто мультимедійний некий контент так само районним виданням на сайті створати там некі врезки, хоча, ну, є, в принципі, добрі приклади, да, таких державних виданнях у районах, які роблять некий мультимедійний контент і часом цікаво зайти поглядіти. Є цікаве і у публіку друковане районне видання державне, от я некілька у Брестській області таких ведаю, які стоять на своїх ногах, які заробляють гроші, але значно більше прикладів ведаю, де і читати нема чого, і підписчиків їх нема фактично. Мені здається, що тут може пойти по тим шляху, який я назирав у Росії некілька років назад. Там державные районки переутворились в нечто подобное на корпоративные выдания для местовой администрации, бо никто, кроме сотрудников администрации, не вымушен их подписывать. Але у нас это частка державной идеологической машины. Так. И на урате держава отмовится от того, как за наши с тобой гроши. Я продолжу думку. Там так само их хотели бы выкористовывать, але разумеют, что яны уже не такие уплывовые, не так працуют медиа. И один, якого могут примусить, это тех, кто сидит прямо в администрации. Что тогда робить гэтае выданне? Яны у шапиках газетных продают выключно рекламные додатки. Аудитория сапраўды готова набывать гэтае додатки, где написано, где яны сами размещаются обвестки, продам же гуль, куплю там корову и так далее.
А для регіонів російських Жигуль більш важне, ніж ніякі західні марки. Але гэта ўжо не зусім газета. І яна ўжо губляе гэтую функцію. Я думаю, што нешта падобнае будзе адбывацца і ў нас, бо фінансаванне на дзяржаўныя раёнкі хочуць улады ці не хочуць, яна будзе скарачацца. Яны не знойдуць столькі грошай, каб свята ўтрымліваць. І таму будзе такі шлях, калі мясцовыя кіраўнікі адміністрацыі, там прэзідэнцкія радыкалі або кіраўнікі рэдакцыі просто будуць зменшаць выдаткі на паперу і тлумачыць, што яны больш працуюць в інтэрнэце. Ці тлумачыць штосьці яшчэ іншае. Ну, для справаздачы заўсёды будзе ў бібліятэцы адзін нумар друкаванага выдання. У мяне калісьці на пачатку 90-х быў знаёмы, які за кошт трацкістаў выпускаў анарха-сіндзікалісцкі часопіс ці газету ў двух асобніках. Адзін прышываў у сябе, а другі дасылаў спонсору. Ну, ён выконваўся все, што ад яго патрабавалася. Хацелася, каб так адбылося насамрэч, таму што пакуль што мы з табой фінансуем за свае грошы якби абсалютна такія сумніўныя праекты, которые палову состаяць якби з Белты, палову там з, ну, часам з мясцовых. Мне не падабаюцца выданні, у якіх немає чаго чытаць, але разам з тым шмат які з гэтых выданняў можна выратаваць і можна напоўніць сэнсам. Калі яны пачнуць пісаць пра тое, што хвалюе мясцовую аўдыторыю. І не важна, кому яны будуць належаць, бо грамадска-палітычныя выданні цалкам могуць быць грамадскімі. Але што ты там не размесціш ужо эту прапаганду, всё, і заяву Лукашэнкі, выступы на сходзе. Натуральна, натуральна. Так, ну і пра тэлебачанне, канешна ж, трэба пагутрыць, да? Якія перспектывы ў тэлебачанні навогул і ці выцісніць яго інтэрнэт? Вот недавно хтось з моїх сяброў таксама мы разважалі пра тое, что телебачення это такий жанр, да, вот принт сходить, да, вельми просто, як би від його відмовитися. А до телебачення все-таки люди прилипли, і хочеш не хочеш, вони на кухні. Телебачення такий жанр, який не потребує тебе спеціально нечто там читати, купляти. Ти просто прийшов, натиснув кнопку, ці зараз уже більшість в інтернеті відкрив необхідний сайт, включив, можеш готувати. Ось, уже нема одного каналу, по яким треба глядіти телебачення. Я маю на увазі не одну кнопку на телевізорі, вже можна глядіти на ноутбуку, на різних гаджетах. Можна глядіти продукти, зроблені телеканалами. Можна глядіти продукти, зроблені не телеканалами. Зараз соціальні сітки здимають фільми, здимають шоу, музичні різні проекти роблять. Вони роблять їх на не гіршому за телевізійне обслуговування, а часом навіть на ліпшому, бо яны пачынаюць праекты за большыя грошы і ў сучасныя праекты. А у выніку мы, і нават у Беларусі ўжо можна зараз глядзець, напрыклад, мабільныя аператары, правайдэр інтэрнэт-паслуг, той же самы Белтэлеком са сваім праектам Азала, прапануе інтэрактыўнае тэлебачанне, дзе чалавек не прывязаны да праграмы вяшэння, можа глядзець тое, што ён хоча, тады, калі ён хоча. Ёсць, ну, я, напрыклад, набываю сабе некаторыя праграмы, которые мне патрэбны, мне цікава іх глядзець. Я не бачу ў гэтым ніякай праблемы. Я гляджу пры гэтым, набыўшы праграму, я магу глядзець ее на телефоне, на планшеце, на ноутбуку, на телевізоры, дзе заўгодна. Это ўжо не праблема. Акрамя таго, ну, это адзін падыход. Калі вы возьмеце социалагічнае пытанне, кажется, што шмат якія людзі просто не маюць тэлевізару. Калі браць маладое пакаленне, просто ім нема ў гэтым патрэбы. Бо яны не хочуць глядзець то, што ім прапануецца, і яны глядзяць тое, што ім падабаецца. Ну, але яны глядзяць тое, што тэлебачанне часам у інтэрнэце, я пра сябе вот кажу. Вот у мяне ёсць тэлевізар, у мяне няма антэны. Але я все ж таки люблю паглядзець увечары выпускі дзяржаўных, нават расійскіх ці беларускіх выданняў, просто каб ацаніць узровень прапаганды, вычапіць для сябе нейкі моманты, звязаныя з палітыкай, як бы, ну, каб убачыць, што падкрэслівае, скажам так, дзяржава, і паслухаць. Альбо включить, напрыклад, раніцай той же Евронюс і даведацца, што ж адбылося за ноч і што згарэло ў Лондоне гэтай ночы. Ну, я думаю, што тэлеканалы зараз ўжо спазняюцца з навінамі ў параўнанні з сацыяльнымі сеткамі. Вот мне куш паведамленні прыходзіць
у режимі реального часу. Конечно, безумовно, але гэта патрабуе цябе прачытаць. Так, але мне ж цікава, калі нешта такое адбылося, прачытаць тады, калі гэта адбылося. А потым, аказваецца, я яшчэ магу паглядзець стрім з месца. Угу. Гэта робяць і тэлеканалы, і розныя іншыя выданні, вельмі добра. А потым, аказваецца, у вечаровым выпуску мне это хочуць раскласці карціну дня, але калі там нема нечага большага, чым тое, што я даведаўся ў рэжыме рэальнага часу, то хутчэй за ўсё мне ўжо не робіцца гэта нецікава. І таму вот адбываецца размежаванне. Ёсць людзі да 81-го года нараджэння, якім больш падабаецца такая пасіўная спажывецкая пазіцыя каля тэлевізара. І ёсць людзі, якія хочуць увесь час трымаць руку на пульсе. І ёсць розныя паміж імі, скажам, версіі, варыянты, як людзі хацелі бы сябе паводзіць. Але разам з тым, паколькі тэлебачанне больш не з'яўляецца каналам, адзіным каналам, у яго ёсць канкурэнцыя, і паколькі мы самі выбіраем, што нам хочацца глядзець, то ўсё больш людзі пачынаюць нават глядзець тэлевізар, маючы ў руках другі экран, і сачыць, а што ж это было за нумар у футбаліста, бо я не памятаю, а каментатор не сказаў, мне гэта трэба. Зараз Walt Disney прапануе глядзець бясплатна мультфільмы в інтэрнэце, але мы за гэта мусім падключаць second screen, каб дзіцёнак захацеў, паглядзеўшы мультик, замовіць штосьці. І гэтак далей, шмат якія мадэлі падключаюцца, дзе ўлічана, што ў чалавека ў руках ёсць мабільнае прыстасаванне. І на мабільных прыстасаваннях людзі глядзяць усё больш. А гэта прыводзіць да таго, што не той экран, не тое ўспрыняцце, то бок не ўсе глядзяць ўжо на вялікім экране. І акрамя таго, шмат якія ў тым ліку тэлеканалы пачынаюць рабіць для тэлегледачоў традыцыйных той прадукт, той кантэнт, які ёсць в інтэрнэце, то бок кароткія відэа, на якіх накладаецца тэкст і гэтак далей. Бо тэлеканалам таксама хочацца сэканоміць грошы, яны не могуць так раскашаваць, як гэта рабілася раней. І мы набліжаемся на такой пэўнай канвергенцыі. Мы ўжо хутка не адрознім, што зроблена Фейсбукам там ці аднакласнікамі, які медыапрадукт зроблены, і што зроблена нейкім першым, другім, 15-м тэлеканалам. Цікава. Вот. А хацеў твоё меркаванне адносна рады пачуць, да? Потому что ну, белорусская радио, белорусская FM простора это вокали особная тема для размовы, да, ты начал про это казать. Я, бо были часы, когда она была цікава. Я автомобилист, вельми часто езжу за рулем, и некалькі дзён тому целый день слухал по всех FM-станциях про то, что централизованное тестирование прошло организовано. Это просто была мейнстримная вина как бы, по всех как бы, FM-ках. Але глобально, што з радыё, якія перспектывы? Ну, калі браць, напрыклад, Злучаныя Штаты, то радыё ў значнай ступені спажываецца як падкасты. Для спажывання падкасту прасцей за ўсё ключыла тэлі смартфон або планшет. Безумоўна. А такое для... сапраўднае радыё? Сапраўднае радыё. Я ведаю шмат каго з аналітыкаў, хто на падкастах, пакуль за стырном сваёй машыны едзе на працу, ён слухае поўны альбац або праскі акцэнт, або штосьці інше, бо у яго не было часу, і ён не збіраецца мяняць свой працоўны ці там просто свой дзень для того, каб слухаць тады, калі это выходзіць у прамым эфіры. Ён слухае тады, калі яму зручна. Яго смартфон збірае гэты падкаст і дае магчымасць паглядзець, паслухаць тады, калі гэта зручна. І такіх людзей робіцца болей. Іншае пытанне, што ў Злучаных Штатах падкасты былі папулярныя, ну, колькі гэта гадоў, ну, амаль 10 назад. У нас тады такія смартфоны каштавалі дорага. Падкасты былі карысныя тады ў Злучаных Штатах, бо інтэрнэту іх тады каштаваў, ну, адносна дорага для таго, каб онлайн слухаць і глядзець. Сёння беларусам нарэшце сталі даступныя смартфоны, якія дазваляюць вольна карыстацца падкастамі, але ў нас ўжо не такі дарагі інтэрнэт. Таму шмат хто не звяртае ўвагі, якім чынам ён спажывае медыяпрадукты з інтэрнэта. І ну, такая мода на падкасты ў нас, яна так прайшла хутчэй па тым, хто бывае па замежжы, чым ну, па
тубильцям, які не хочуть, ну, ці не можуть зазирнути за межі країни. Ось. Але разом з тим, сьогодні радіостанції думають про подкасти, сьогодні радіостанції роблять відеотрансляції. І це певна проблема для радійщиків. Я до 95-го року працював на державному радіо. У нас і думки не зникало, що хтось побачить, як ми читаємо новини, там чи щось ще кажемо. Шмат хто з журналістів навчався говорити таким чином, щоб добре вимовляти гуки і при цьому фактично корчити рожиці. Ось все це, оказывается, тепер може побачити аудиторія, і це певна така розгубленість у радійщиків, бо їх бачать. Ну, з другого боку, це величезний плюс, тому що... Величезний плюс, але от з цього місяця Радіо Свобода зворачує ефірне вещання, аудіо буде скорочатися, і я думаю, що вони... Белорусська служба Радіо Свобода пойде по тим же шляху, що BBC, ті Deutsche Welle, де я от зараз працюю, де це особні продукти, але основне текстове інтернет-видання. І це значить, що буде менш живого гука, буде менш таких ось розмовних речей, а їх, до речі, не хапає в Білорусі. Я ще некілька питаннячков мусим пробігти. Про громадсько-політичний глянець ми, в принципі, вже порозмовляли, що це дорого, але це може з'явитися, в принципі, ніше не зайнято. От коли додати сюди слово глянець, то це все ж таки крышечку отрознюється. Громадсько-політичне якісне видання пишуть серйозно, а глянець, ну так, більш весело пише, більш легко. І таких виданнів у нас раніше, ну разве що можна було віднести до їх ім'я, і то у нейкій ступені. Часопіс «Большой», може бути. У нейкій ступені от такі видання, як «Кукуорг», може бути, цю функцію виконують. Але вони не паперові, і вони не глянцеві. Просто от глянець, як поняток, коли переносить на інтернет, то у нейкій ступені він там присутнічає. Але гэта ніша сапраўды мала занята, і там вельмі складана зарабляць грошы. Бо укладаць грошы у грамадска-палітычнае выданне, ну, трэба або рабіць дарагую падпіску, або дарагую рэкламу. Рэкламы дарагой у нас столькі не набіраецца, людзі не хочуць плаціць вялікія грошы. І тут ужо ўзнікае такое пытанне. Таму гэтым выданням даводзіцца шукаць, ну, некі іншыя крыніцы існавання, і іх мала. Ось колись Ігор Гременчук хотів відкривати, ну, він видав певну кількість виданню «Кур'єра», це був такий білоруський «Ньюсвік», але він не мог видавати його кожен тиждень, він видавав його раз на місяць, і ось потім навіть раз у квартал отрималося. За кошт того, що він не мог бути актуальним, і при цьому випуск коштував достатково дорого, він не пішов. Але, в принципі, сама по собі ніша існує. Але, я думаю, не паперове. Зрозуміло. Ще одне питання, про яке я ведаю, що ви не хотіли показати, але воно прийшло, тому мушу вам задати. Білоруський ринок. Така болюча кропка для многих журналістів, які працювали там, і ви у тому ліку, і якби ваші спричинився, да, до цієї ситуації, були... Ну, спробували замірити враговуючи бакет. Що у сухім остатку запитує користальник під ніком Май? Ну, мені складно казати на цю тему, неприємно, бо я 2 роки назад оттуль звольнився. Разом з іншими колегами під час конфліктної ситуації, тому я не можу бути безстороннім. Тоді новий господар привів нового головного редактора, який був не прийнятий більшістю колективу, фактично всім колективом. У моєму випадку був ліквідований відділ громадсько-політичної інформації, і я відмовився означалювати інші відділи. Ось. Ті 20 років, що я пропрацював під началом Вячеслава Ходосовського, мені вельми подобаються. Вони були вельми пленними. Було приємно працювати в колективі однодумців. Сьогоднішній тернівник білоруси і ринок робиться іншими людьми. Гэта іншы праект, я зычу яму поспеху, я не думаю, што ён, ну, ён просто не цікавы для мяне, але, ну, напэўна, у яго ёсць свая аўдыторыя. Наклад
3600 особліків, які він сьогодні має. Ну, зараз усім друкованим виданням живеться кепсько, але для національного видання такий наклад невеликий, бо є оригінальні видання, які мають більший наклад. І тут можна лічити поспіхом редакцію, що вона у такій ситуації знаходиться реклама. Я сподіваюся, що видавці «Білорусський ринок» знайдуть ефективну бізнес-модель, яка дасть йому можливість заховатися. Бо ну, мені не хотілося б, щоб це видання зникло. Зрозуміло. Наступне питання про едукацію. Ось тут за нашими спінами знаходиться інститут журналістики Білоруського державного університету. Максимо крихо бачно там з вікна ззаду. Але я думаю, що у тебе якраз журналістська едукація такої класичної немає. Ти журфак не скінчав. Як лічиш, потрібна така едукація для журналіста? Чи все ж таки можна вирватися і стати ось таким медіаекспертом і приходити на онлайн-конференції на сайті Білоруської асоціації журналістів, навіть не маючи той самої синій корочки від БДУ там, чи від якого-кольвік іншого університету, які класично рихтує журналістів? Ну, корочки бувають різного кольору. Увогуле, я вічний студент. Доволі довго я працював без диплома вищої едукації. Випираючись на здоровий сенс, на книги по журналістиці, тоді їх тільки починали перекладати на русську мову, на білоруську мову. Було навчання у колег у «Червоної зміни», газеті «Свобода», радіостанції «Криниця», «Білоруському ринку», інших виданнях, з якими я працював, доволі цікавий був досвід, наприклад, праці з «Бізнес і Балтія». У нас не було дедлайну. У нас було все так туманно у відносинах, а там було все докладно. Ось, бо вони одразу працювали по бізнес-моделі. Мені вельми шмат дала Наталія Плеткевич, коли працювала со мною ще школьником. Мені вельми шмат дав Ігор Герменчук, коли я працював в газеті «Свобода», бо він одразу приходив з західною моделлю, нічто бачу і співаю і так далі. А певна ієрархія новин, що важливо, що не важливо і так далі. Шмат дала праця в білоруському ринку, бо була можливість свободно розвиватися. Ну, а я ще пройшов шмат курсів. Мені подається, що курси з підвищення кваліфікації, курси, які роблять самі видання. Ось я був на стажировці на Радіо Свободи, я був на курсах в Deutsche Welle. Хожу на курси для своїх колег, які читають курси, хоча я сам читаю курси. Це дає достатково великий так, вихлоп, який може бути корисний. Я маю диплом філолога, це близько до журналістики. Мені подається, що вища едукація дає можливість у значній ступені ну, так, асенсувати і укласти цаглинками ну, певні веди, бо примушає вивчати їх у певному порядку. А ось дисциплінує розвиття розуму. А з другого боку, мені подається, що нельга спинятися. І ось я, наприклад, без конца слухаю, читаю, гляжу різні дистанційні курси, лекції Арзамас, курси Універсаріума, ВУМ онлайн, Курсера і так далі, і так далі. Один мій знайомий, який не закінчив лінгвістичний університет в Мінську, на одних з таких курсах назбирав кредитів на те, як Американська рада по едукації признала його, що він має американський диплом вищої едукації. Це так само махчим. Власне кажучи, як було написане питання на сайті Бажа, що би я робив, коли б мені було сьогодні 17 років, я б, може бути, не обов'язково йшов на інститут журналістики. Мені подається, що його роля це хоча й підрихтовка медіа-менеджеру. То бок це як некі офіцерські курси, ці там курси при Академії Генштаба, коли проводять такі паралелі. А ось для журналіста вельми важливо мати неку підставову едукацію і увесь час доповняти її, бо треба нечто ведати про економіку, політологію. А сьогоднішні, от коли б я сьогодні нечто робив вибір, то я би більше уваги наділив англійській мові, програмуванню. Бо журналісту сьогодні це все вельми корисно, а мені от, ще з совєтської закалки едукації певними це не так просто дається. Ось. Ну і важливо не спинятися, бо
завсёды ўзнікае нешта новае, ўзнікаюць новыя фарматы, некі фарматы робяцца моднымі. То з нас хочуць рабіць універсальных журналістаў, то нам трэба працаваць у сацыяльных розных асяродках. І кожны раз это па-новаму. Вось калісьці для мяне было здзіўленнем, што можна нарэшце не на магнітафонах манціраваць аудіозапісы, што можна трабіць в кампутары. Зараз ўжо іншыя тэхналогіі з'яўляюцца. Кожны раз чалавек нашай прафесіі мусіць вывучаць новыя тэхналогіі, новыя гаджэты. І часам яны бываюць вельмі карысна. Вот я зараз тэстірую некаторыя гаджэты в Телеграме, якія ўмеюць здымаць тэкст з дыктафонных запісаў. Это цікава. Падзелюся тады сваім досвідам, таму што для нас, журналістаў, напэўна, гэта вельмі важна. Хаця да беларускай мовы яшчэ ты, напэўна, не хутка дойдзе. Ён з рускай мовай пакуль мучыцца, але працуе. І крыху хвілінку рэкламу, напэўна, заберу. Беларуская асацыяцыя журналістаў таксама шмат робіць курсаў для падвышэння кваліфікацыі, для маладых журналістаў, каторыя толькі прыходзяць у прафесію, для тых, хто хочуць як бы навучыцца здымаць відэа альбо фатаграфаваць. У нас фактычна цэлы год былі, вось весь гэты навучальны год былі, здаецца, 9 навучальных курсаў, яны ў нас па 2 месяцы. Ну, вам лепей ведаць. Так, і пра фото, і пра відэа, і пра сацыяльныя сеткі, вось. І, канешне, у наступным навучальным сезоне мы таксама спадзяемся працягнуць такую працу. Мы, вот калі, напрыклад, прэс-клуб, ён, скажам так, заточаны на такія сустрэчы, скажам так, з нейкімі зоркамі, журналістыкі, на такія замежныя, хуткімі, да. То наш фармат гэта двухмесяцовыя такія курсы па 9 сустрэчаў там з выкананнем хатняга задання. Мы калісьці ў беларускай асацыяцыі журналістаў такое прынялі рашэнне, што мы хочам всё-такі, каб быў вось нейкі адукацыйны працэс, каб чалавек не проста прыйшоў, натхніўся і потым сам далей все шукаў. А мы стараемся не толькі даць натхненне, але і паказаць канкрэтна, якую кнопку націскаць. Ну і ты ж у нас на курсах таксама выкладаў, і я ў цябе вучыўся. Якраз такі сацыяльным сеткам, дзякуючы якім мы зараз вот і размаўляем. Таму это была такая хвілінка рэклама. А наступнае пытанне пра... Да, наступная реклама, наступнае пытанне пра спутнік Бай. Учора прыйшло пытаннечка, як ацэньваеш вагу гэтага ресурса спутнік Бай на беларускай медыяпрасторы. На вашу думку, ці можа спутнік з такой аўдыторыяй паўплываць на грамадска-палітычную сітуацыю? Ну, калі браць гэта як праект в інтэрнэце, в беларускім інтэрнэце, то трафік яго павялічваецца, ён расце. Калі браць яго як гульца на рынку працы для журналістаў, то это важны гулец, бо... Колькі зараз наведвальнасць? Каля 50 тысяч, да? Я не хачу з галавы браць лічбы, не скажу дакладна. Іх можна паглядзець асобна. Калі браць як месца працы для журналістаў, то шмат хто хоць-ма-не-хоць-ма пайшоў на гэты праект працаваць, бо у іншых просто няма такіх грошаў і ў іх няма мала хто зараз прапануе працоўнае месца. А вось, калі браць контентную палітыку, то шмат якія мае знаёмы працуюць на спутнік Бівай, я перыядычна туды зазіраю. Я не магу сказаць, што то, што робіць беларуская рэдакцыя, яно накіравана супраць беларускай незалежнасці. Хаця там жа ў стужцы прысутнічаюць і прывітанні рускага света, які робіць маскоўская рэдакцыя. Але ну, у любы момант это можа памяняцца. Таму я з пэўнай перасцярогай ставлюся да гэтага праекта, бо мы бачым, што ён робіць на іншых рынках. Але ў Беларусі пакуль што зубы не паказваў. Ёсць перспектыва, што можа паказаць. Ну, вельмі часта так бывае, што вот, ну, аудыторыя напрацоўваецца, да? Потым, так, ну, так было ў Украіне, што пачнуць выходзіць адпаведныя тэксты. Тобто небяспека ёсць. Такое выключаць немагчыма, і акрамя таго, навошта ж гэтая зорка запальваецца, а з другога боку, ну, пакуль няма за што іх вот асабліва і крытыкаваць. Дякую за адказ. Там Франк Вечорка дыслаў у Фейсбуку пытанне пра друкаваную прэсу. Франк, паглядзі, адматай раней крыху в нашым эфіры, альбо будзем заўтра, калі тэкставая версія з'явіцца. Мы ўжо сёння вельмі шмат пра друкаваныя газеты паразмаўлялі.
можна просто відмотати назад і поглядіти, або завтра почитати. А наступне питання про конгрес «Русская преса», який тут відбувався на днях у Мінську. Гэта іміджава для Беларусі з'явіцца позитивно в рускамовных СМІ, альбо є все-таки небезпека, що русские колеги навучать наших журналістів своїм прийомчикам, принесуть відповідне ставлення до інформації. Вогуль, як ставишся до того, що це в Мінську відбулося, і там один з організаторів Міністерства інформації, то є вірогодно, що і ми з тобою за гроші наших податкоплательщиков крихо поудельничали в этом конгресі. Ну, я не думаю, що в наших журналістів є можливість навчити чомусь кепскому, чого вони не ведали. Это раз. Ну, у нас журналістики это все-таки не так отпрацовано, як в російській. То есть... Нет, технологія відома, інше питання, що не було таких задач, не ставилося. Ну, і... Ну, это просто... не робится штодзённо. Это не робится штодзённо. Я думаю, что хутчэй за ўсё гэты конгресс меў терапевтычную такую пэўную функцію да расійскіх журналістаў, бо зараз на міжнародных конгресах ім даводзіцца чуць крытыку. Яны мусяць апраўдвацца, а тут яны атрымалі пахвалу, тут ім аплодзіравалі, сустрэліся з прэзідэнтам, зрабілі ім селфі. Так, класна. Запрасілі там на гульню. Тому я думаю, что вот хутчэй это было вот такая дружеское поглаживание. Зразумела. Гэта але небезпеки непосредственно некие там для наших коллег, гэта... ну вот у чым может быть эта небезпека? Технология, яким чином промывать мозги, вядома, у Беларусі яны таксама выкарыстоўваліся і вядомыя фільмы «Железом по шкле» і так далее, і так далее. А з другого боку, ну от зараз не стоїть такої задачі. Поставить эту задачу одразу, люди откроють свої подручники по веденню пропаганди, контрпропаганди, і все гэта могуть зрабіць. Ёсць іншае питання, ну от сапраўды магчыма, ёсць пэўны іміджавыя речі, сапраўды магчыма. Нехта з людзей, які прыехалі на этот конгрес, напишуть, што Мінск чысты, і гэта знову всіх нас парадуе, мы знову будем про это смеяться. Здається, на все питаннячки отказали, які приходили, да? Один, что вот хотел еще тебе спитать про такую речь, ведаю, что дочка у тебя скончила 9 классов, да? Зараз вельми актуальне в огуле в громадстве питання проблем в адукаційній сфері. Навод тут Олена Анісім збирається проводити навод такі громадські слухання 20-го числа. Ти як батька, як чоловік, який непосредно маєш дочинення до системи адукації, да? Які все ж таки такі, може бути, речі, такі вострі вугли, да, які ти зауважив в цій системі, які, ну, справді кидаються проблеми такі. Вельми часто з'являються в медійній просторі якісь такі, ну, скандали, там, не знаю, меркування широкі. Коли так от просто сходу сказати, є якісь речі, які ти докладно от першим моментом поміняв би в білоруській системі школьної едукації? Ну, це годину так на 10, напевно, розмова. Ти думав про це зараз? Ні. Просто мені не подобається шмат що, що зроблено в наших подручниках. Я доволі довго думав, що, поки моя дочка навчається на білоруській мові, що, напевно, у них кепський переклад на білоруську мову там, подручників там, по алгебрі, геометрії. Оказалося, що рускомовні подручники нічим не ліпші. Там часом узнікають, і навіть на тестах були питання, коли можна було вельми по-розному розуміти, що хотіли запитатися. Uh-huh. Я от ще з дитинства пам'ятаю певні мнемопрактики, як ми вчили правила. Ось зараз гэта наставникам не пропонують, ні в подручниках, ні самі наставники. Гэтага, ну, не перепинилася традиція там вчити правила, як нешта пишеться, чи як нешта лічиться, що таке гіпотенуза, чи там правила выключение певных приметников, там, правило окно, например, оловянное, деревянное и так далее, и так далее. Все это просто батьки часом рассказывают, как дети нечто доведались. А это то, что выплеснулось при переписывании подручников. Это один момент. Другий момент. Детям вельми складано проявлять свою особу в нашей школе. Гэта даволі сур'ёзная праблема. Ёсць праблема увогуле з тым, якую ролю дзеці адыгрываюць у школе, бо ім даюць загады, хаця мне падаецца, што ў шматкіх пытаннях трэба дамаўляцца. Ну і акрамя таго, не сакрэт, што дзецям даводзіцца сутыкацца з пэўным такім вот ізнанкай жыцця, калі аказваецца, што
ми мусимо набити некі, підписатися на некі видання, там де щось ще зробити, ми вертаємося до теми виданню. А ось, і діти відають, що це робиться тільки тому, як не сварилися на наставника. Это такие вот речи, которые не перш, напевно, да? Не, на самом деле, это вельми шмат, бо вельми складано оценивать якость эдукации. И тут доводится шмат кому с батьков крестаться послугами репетиторов, ти самим укладаться вельми мощно. Это серьезная проблема. Ну, это, зрешты, не тема нашего эфира, але дякую великий за отказ. И я повышение питание, которое обещал с тобой обмерковать коллегам, это... Наближається годовина забойства Шармета. На наступному тижні одразу всім скажу, хто глядить наш онлайн. На сайті бажа вже є обвістка про те, що ми збираємося о 12 годині 20 липня на могилі Павла Шармета разом з сім'єю, колегами узгадати цього чоловіка. От бажа от нашого офісу можна скористатися. Той, хто не може сам туди доїхати, може прийти сюди. Для цього потелефонуйте, будь ласка, запишіться на телефон на сайті бажа, є, поглядіть в новинах. Ось, хто може допомогти з машинами, так само будемо раді, хоча не думаю, що так шмат чоловікам треба буде допомога. Ось, так що ця обвістка є на сайті організації. Ще раз скажу, 20 липня о 12 годині ми збираємося на могилі Павла Шармета, щоб узгадати нашого колегу, і віддати йому данину пам'яті ось у цю годовину. І до тебе, Павлюк, так само питання. Я от пам'ятаю, да, уход тому, як це все відбулося, раніше так само сидів, пив каву, і потім фактично, ну, літерально цілий тиждень не вилазна інформація про цю жахливу подію, да, яка закранула одразу три країни. Як міркуєш, довідаємося коли-небудь правду? Вельми много було гучних слов, да, потребування расследування, там ніяких хутких виказуванняў, але до гэтага часу пакуль інфармацыі такой сур'ёзнай няма. Як мяркуеш, мы яе пачуем калі-небудзь? Ну, ёсць праблема, калі сляды знікаюць, калі праходзіць час і нешта губляецца. І калі сёння следства нешта не зрабіла, заўтра людзі будуць нешта не памятаць, рэчы некія згубяцца і толькі некі конспірологічныя версіі будуць будавацца, як гэта з забойствам Кеннеді ці штосьці падобнае. Калі не зроблена своечасова, часам немагчыма зрабіць ніколі. То бок прагноз такой крыху песімістычны, да? Так. На жаль, але тым не менш, 20 липня, я ще раз нагадаю, що о 12 годині ми зустрікаємося на могилі Павла Шармета, у кого є можливість, приїжджайте самі, хто потребує допомоги, там завіземо, запишіться, будь ласка, на сайті бажа, є обвістка. Ну що ж, будемо завершати нашу трансляцію, дякую великим всім, хто глядів, хто не поспів від початку поглядіти, може або зараз відмотати і ще раз зірнути, або завтра постараємося розмістити текстову версію, яку можна було хутенько прочитати про те, про що ж ми тут розмовляли, кого ж ми тут все ж таки критикували цілу годину. Ті хвалили. Дякую великі і тоді зустрінемося під час наступних трансляцій. До побачення. Бувайте здорові.